Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні під стінами міської ради стали сутички між зоозахисниками собак та тими, хто проти безпритульних тварин на вулицях. Сьогодні в яхт-клубі стартувала дитяча регата, присвячена Дню Незалежності України та на Кубок Юрія Макарова, почесного громадянина Миколаєва. Участь у регаті взяло 98 учасників на 94 яхтах. Тож більш докладніше про ці та інші події. Сьогодні під стінами міської ради сталися сутички між зоозахисниками собак та тими, хто проти безпритульних тварин на вулицях. Докладніше про цю подію розповімо вже у наступних випусках новин. Ну, а ми продовжимо. 22 серпня в Україні вшанували загиблих правоохоронців. На Миколаївщині за роки незалежності під час виконання службових обов'язків своє життя віддали 48 правоохоронців. Колеги, близькі загиблих поклали квіти до пам'ятного знаку, встановленого на території експертно-криміналістичного центру. Сергій Валерійович, Ковригу Володимир Віталійович, Ковтун Володимир Павлович, Кодруль Олег Михайлович, Карабєнніков Євген Ілліч. Якби не вони, наші герої, які у стороні від тієї великої війни, щодня знаходяться на передовій боротьбі зі злочинністю, ми не мали би перемог, ми не мали би незалежності. І доля брала їх, найкращих, тепер навічно стояти на варті над вітчизною, над своїми родинами, і бути для нас прикладом і честі, і героїзму. На світі немає таких слів, які б загоїли рани від втрати рідних та дорогих нам людей. Ви знаєте, що ваші діти, чоловіки і батьки віддали своє життя за гідну справу. Тому що, склавши присягу, ми всі служили народу України. І пам'ять про них буде вічно в наших серцях, в наших турботах. Оголошується хвилина мовчання. Миколаєві на Соборній площі відбулася репетиція урочистостей до Дня прапору України, яке відзначатиме 23 серпня. Рух вулицею Адміральською частково перекрили. В першу чергу перевірили готовність та зіграність зведеного військового оркестру. Наступні – танці. Буде виноситись великий прапор України, великий прапор області, великий прапор міста Миколаєва. Ми збираємо людей, які сьогодні небайдужі до нашої долі, нашої держави, до незалежності. Це головне свято держави. І тому плануємо, що пройде на доброму, гарному рівні.
Початок заходу 23 серпня о 9 ранку. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості влаштували профорієнтаційний захід «Відпочинок з користю» для вихованців дитячого табору «Орлятко». Запросили кондитера та поліцейського. Захід влаштували для учнів 7-8 класів. Розпочали з вікторин та конкурсів. За кожну правильну відповідь учасники отримували бонусні картки-смайлики. Жестами, рухами, мімікою, посмішками, так? А ми будемо відгадувати професію. Хто відгадує, той також отримує смайлики. Прошу, піднімайте руки. Так, показуй нам. Так, усі уважно дивимося. Так, щось наливає, перемішує. Кухар, ось у нас так. Тільки не кричіть. Поліцейський Олександр Чаус розповів про особливості своєї професії та чому обрав саме її. Щоб стати поліцейським, треба мати добре, хороші розвиті фізичні дані, хороші знання середньої школи закінчити. Якщо вже пішли далі, юридичне образування. Щоб стати поліцейським, потрібно мати добре розвинені фізичні дані, хороші знання середньої школи. Якщо вже пішли далі, юридичну освіту теж. Але щоб її отримати, зрозуміло, що з поганими оцінками ви юридичної освіти не отримаєте. Після чого ви проходите школу поліцейських близько півроку, або відразу вступаєте до інституту поліції, де ви відразу ж отримаєте юридичну освіту і офіцерське звання, і поліцейського. Людмила Олійник за освітою фінансист, але вважає своїм покликанням кондитерську справу. Розказала вихованцям табору про переваги своєї роботи. Зараз кондитер, повар, офіціанти. Зараз кондитер, кухар, офіціант – такі більш робітничі професії, які користуються попитом. Тому я вирішила себе спробувати. Пішла, мені дуже сподобалось, скажімо так. Можу навіть роботи свої показати. Я розумію, що це моє і дуже сподіваюся займатися цим і далі. Кондитер провела для дітей майстер-клас прикрашання пряників та печива. Дивіться, і починаєте отак, берете мішочок, отак, кулачок. І починаєте щось собі намалювати. Я малюю дай, будь ласка, сонечко, річку і квіти. Це дуже весело і дуже класно. 12-річна Варвара Остапенко зробила жовто-блакитний пряник. Я сьогодні розфарбовувала пряник, тому що мені стало цікаво. І мене, мені кажеться, що в мене непогано вийшло. Я обрала намалювати прапор України і написати «Слава Україні», тому що я люблю свою державу, люблю свою Україну. Наприкінці заходу учасники вікторин та конкурсів отримали подарунки за свої картки-смайлики. Мета заходу – допомогти підліткам обрати свій професійний шлях. Зараз така ситуація склалася не лише в Миколаївській області, але й по всій Україні, що востребовані на ринку праці такі професії робітничі. Але зачастую молодь обирає професії зовсім іншого плану, і ми кожного року проводимо соціологічні дослідження, і ми бачимо, що з року в рік це професія економіста, бухгалтера і юриста. Але їх дуже багато, і в Миколаївській області навчається, і по всій Україні, тому дуже велика конкуренція, і молоді люди не можуть запросто працевлаштуватися за цими професіями. Тому ми намагаємося розповідати, як насправді ситуація на ринку праці, за якими професіями можна працевлаштуватися, тому що дуже така ситуація, що молоді люди 30-35 років, дуже багато безробітних серед цієї категорії населення.
Профорієнтаційний захід «Відпочинок з користю» у таборі «Орлятко» завершальний у цьому сезоні. Протягом 3 місяців співробітники обласного центру зайнятості провели у миколаївських таборах 100 заходів з вибору професії. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на одній зі стін міста на проспекті Центральному зробили громадський хромакей. Зелений фон, який спеціальна програма вирізає та на це місце ставить інше зображення. Миколаївці тепер мають змогу безкоштовно створити власне кіно. Для цього необхідно хромакей та смартфон. Ідея створення громадського хромакею належить миколаївцю Іллі Іовенко. Чоловік створив безкоштовний простір для реалізації творчих задумів. Ідея виникла при серфуванні у інтернеті, мабуть, і це не нова для нас ідея, але в Україні або в Миколаєві, цього точно не було до нас. І я хотілося, щоб наше місто розвинувалось у відеомейкінгу у сфері і давати людям цю можливість щось попробувати на зеленці зробити для себе, може, не тільки для себе, і розвитку. До реалізації проєкту долучилися 15 людей. Робота тривала протягом 2 днів. Допомагав 25-річний Денис Гончарук. Розповів, як це було. Я вступив допомагати Іллі на стадії вже реалізації. Тобто ми фарбували, тут шкурили від старих графіті. Ось це зайняло приблизно десь 10 годин. Складнощів не було, просто ми думали, що це буде швидко, а вийшло на цілий день. Я сам знімаю відео і мені самому знадобиться ця стінка. Для створення хромакею використав ґрунтовку, зелену фарбу та трафарети. Витратили власні кошти – 3,5 тисячі гривень. Для того, щоб створити щось подібне у вашому місці, якщо ви захочете це зробити, то вам потрібно знайти стінку. Вона повинна бути рівною, вона повинна бути великою і пофарбувати її в зелений колір. Ми її ґрунтували в 2 шари і фарбували також в 2 шари. Щоб зробити фото чи відео з заміною фону, необхідно мати смартфон та спеціальний додаток на ньому. У мене вже він встановлено, ми його відкриваємо, заходимо, ось нажимаємо сюди і використовуємо будь-яку картинку. Так, картинку, наприклад, акулу, так нам подобається. Контейнер, акула. І ось наводимо сюди, і тут у нас вже ми маємо акулу. Можна робити, знімати відео, тут у мене автоматичне налаштування стоїть відео, а можна фото. Хоп, і фото, робимо фото. На хлопчику, який у нас на фоні стоїть зелена кепка, тому її немає. Тому якщо ви захочете робити якесь відео чи фото, то майте на увазі, що зелений одяг одягати не варто. Сфотографуватися на хромакеї прийшла 31-річна Альона Карая з сином Давидом. Ділиться враженнями. Бачила, як дівчата і хлопці робили цю зелену стінку. Я вважаю, що треба мати мужність, терпіння, силу волі, а саме головне – бажання щось покращувати в своєму місті, щоб вийти в таку спеку і це зробити. Я вважаю, що з розвитком соціальних мереж все, що можна використати для цього, це потрібно Миколаєву, тому що молодь виїжджає з міста через те, що їм скучно, сумно, тут нема що робити. Тому будь-які локації, які звернуть увагу молоді, що тут у нас цікаво і весело, все добре, будь-які локації. Головне, щоб наші молоді жителі це не зруйнували. Синок, коли батько, іди сюди, смотри сюди, смотри ключі. Що там велосипед? Велик. Смотри сюди, Давид. Давид. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в яхт-клубі стартувала дитяча регата, присвячена Дню Незалежності України та на Кубок Юрія Макарова, почесного громадянина Миколаєва. Участь у регаті взяло 98 учасників на 94 яхтах. Thank you.
Регата стартувала. Учасники керують яхтами різних класів. Задіяно класи «Оптиміст», «Кадет», «420», «Фін», «Лазер», «Промінь». Ось. Взагалі всі класи, які є у нас в Миколаєві. Через відсутність вітру одну гонку 21 серпня було відмінено. Тому сьогодні заплановано виконати 4 гонки. Гонка полягає у молодших класах. Це «Оптиміст». Ось ці маленькі вітрила. Це трикутник. Пройти три знаки. Перший, другий, третій і фінішувати. А дорослі класи, у них трикутник «Петля». Гонка в середньому займає 45 хвилин. Страхують яхтсменів 10 тренерів на катерах. Забезпечують безпеку на воді та спостерігають за ходом змагань. Ще за борт отклоняйся на поривах. Доганяй. 9-річний Артем Гаркуша вітрильним спортом займається 3 місяці. Участь в регаті бере вперше. Під час другої гонки яхта хлопця набралася води і з дистанції зійшла. І на ходу іди, очерпуйся. В одну руку шкоти і перо, другою береш і очерпуйся. Все так і робиш. Відчерпавши воду з яхти, Артем розповів, яких правил потрібно дотримуватися під час змагань. Потрібно йти зигзагами, тягнути вітрило і дивитися, щоб вітрило працювало. Фініш учасників контролюють головний суддя Максим Короб, секретар змагань Інеса Тараненко та ще 10 тренерів. Тренер Андрій Буйбаров розповідає, як визначають переможців у вітрильному спорті. Змагання складаються із серії перегонів. Проводяться від 5 до 12 перегонів зазвичай. В кожному класі яхт. Кожен клас яхт починає старт окремо. Це абсолютно ідентичні яхти. Кожні перегони – це як окремі змагання. Очки нараховуються яхті після прибуття і на фініш. Тобто, припустимо, яхта фінішувала перша, їй нарахують одне очко. Якщо яхта прийшла 10-та, то у неї буде 10 очок. Потім очки всіх гонок додаються, і яхта, у якої найменша сума очок, посідає перше місце. І так далі. У кого менше очок, той посідає більш високе місце. Регата триває 4 дні. 23 серпня проведуть ще одну гонку, а 24-го підіб'ють підсумки, говорять організатори. Нагороджувати переможців будуть 27 серпня в обласному яхт-клубі. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогоднішній випуск програми «Теми дня» присвячений розвитку аграрного виробництва. Про його плюси та мінуси для місцевих громад ведуча програми Анета Рашевська поговорить з миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем та вознесенським міським головою Віталієм Луковим. Початок прямого ефіру вже о 19:20, одразу після новин. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!